забирали, унітази. Каже, а що це таке? Заходиш у хату, каже, а що це таке? Ну, а хтось там каже, що унітаз, а що це ж? Це ті в мультсагазі забаю. Унітаз? Ні, у Ягодному казали, на унітаз ставили мисочку і ходили, бо не знаю. А мужик каже, а це, каже, унітаз, а що це таке? Каже, ми в туалет ходимо. Як? У кімнаті ходимо, у туалет, а він йому змиває. Так повитягували ж туалет, так ми в хаті буде ставити, а тоді будете змивати, а в хаті буде. Виносили, так? Це ну, взагалі. І ми зовемо кусинеру. Ресіта, ке? Ви по ла паєлєра. Венга, це ла 2 ла тарде, я там аки. Мірен, баняду. Ла чанкла. Todo despeinado porque no me dio tiempo nada ponerme las chanclas y el bañador. Voy a la playa, había subido la marea. Eso. Eso. Había subido la marea y consumido para ella. Eso. Y la encontré.